Тому що президент обрав шлях на боротьбу з контрабандою, на боротьбу з корупцією, на боротьбу з олігархічними кланами. Зміни там починаються, відбуваються. Вони будуть дуже стрімкі і дуже болячі для тих, хто звик, щоб було тихо, як завжди. Але я про інше. Ну, не зовсім та людина, і не зовсім людина, яка влаштовує президента України. І саме тому розпочалась активна робота, скоріш за все, найближчим часом це буде публічно можливо, якщо ми вмовимо, бо з Банкової. З напрямку президента України пролунали сигнали і пропозиції.